Верховний суд України підтвердив необхідність внесення замку Паланок до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Так, постановою Верховного суду скаргу органу місцевого самоврядування залишили без задоволення, а попередні рішення Закарпатського окружного адміністративного суду та 8-го апеляційного адміністративного суду, які також підтримали позицію прокуратури, без змін. Таку вимогу прокуратура висловила у позові, з яким ще в 2021 році зверталась до суду. Ми подали його через виявлену бездіяльність виконкому Мукачівської міськради, який, попри вимогу законодавства, не забезпечив виготовлення облікової документації на замок і не подав пропозиції Департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської ОДА про занесення замку до відповідного реєстру. Вже на етапі апеляційного розгляду справи посадовці міськради таки взялися за розробку необхідної документації. Наразі процес офіційного визнання замку пам'яткою національного значення ще не завершено. Однак у майбутньому це даватиме правове підґрунтя для його належного захисту, збереження та утримання, інформує Закарпатська обласна прокуратура.